рік нові ціни. Львівобленерго опублікувало нові роздрібні тарифи на електричну енергію на січень 2018 року. Відтепер для непромислових, промислових та прирівняних до них споживачів, сільськогосподарських споживачів-виробників, електрифікованого міського транспорту та на потреби зовнішнього освітлення тариф на електроенергію складає 166 копійок за кіловат-годину без ПДВ для першого класу напруги та 206,5 копійок за кіловат-годину без ПДВ для другого класу напруги.